Квітень 2015-го. Путін зустрічається з російськими рабинами та вихваляє перед ними таланти міністра пропаганди Третього Рейху Йозефа Геббельса. Геббельс же говорил, чем невероятнее ложь, тем быстрее в нее поверить. И он добивался своего. Он был талантливый человек. Зрозуміти, чому Путін настільки захоплений найвідомішим пропагандистом 20-го століття, неважко. Як змусити школяра стати вбивцею або перетворити сотні тисяч своїх громадян на орду катів? Йозеф Геббельс добре знав, як. А Путін, схоже, скористався цими ж моделями. Аби збагнути, як працює пропаганда ерефії, ми вирішили проаналізувати першоджерела. Давайте дізнаємося, як зробити так, щоб населення країни повірило у повну маячню. Німеччина 20-го століття назавжди пов'язана з ім'ям Адольфа Гітлера і його соратником та правою рукою Йозефом Геббельсом, батьком нацистської пропаганди. Закомплексований невдаха у дитинстві страждав від серйозних хвороб. Його кульгавість стала причиною, чому хлопця не взяли на фронт у Першу світову, а п'єси та статті Геббельса не хотів публікувати жоден журнал. Винуватцями своїх невдач майбутній міністр пропаганди Третього Рейху згодом назве євреїв. Потрапивши у політику, молодий партієць проявив себе як талановитий пропагандист і одразу сподобався Гітлеру. Маніпулятор Геббельс, без сумніву, був генієм реклами та піару. Його ідеї сприйняли більше 80 мільйонів німців. Під суворим міністерським наглядом одразу опинилися кіно, театр, музика, мітинги і преса. І всі газети на випередки почали співати про титульність арійської раси. Час Геббельса – це час розвитку нових технологій і поширення їх в маси. Ми говоримо про те, що друкована продукція тепер стає ще більш доступнішою. З'являється радіо, яке намагаються поширити всією країною. Воно і стало головним знаряддям пропаганди. Репродуктори встановлювали у громадських місцях, на заводах та школах. Кожен німець щодня чув про те, як Гітлер і компанія роблять їх країну великою, слухав про внутрішніх та зовнішніх ворогів і щиро вірив. В кайданики покладена людська свідомість. Люди стали зручниками ідеології, яка не несла розвиток Німеччини економічно, політично, а яка якраз робила все, щоб нести зло, нести війну. Дайте мені засіб масової інформації, і я з будь-якого народу зроблю стадо свиней, сказав Геббельс. Чи не здається вам, що саме цей постулат використав Путін? Російське телебачення вже давно не має нічого спільного із журналістикою і працює в унісон з геббельсівськими канонами. Усі незалежні ЗМІ в Росії закриті чи заблоковані, у той час як підтримка провладних медіа лише зростає. На їх фінансування у 22-му році виділили більше сотні мільярдів рублів. Цілодобово росіян накачують низькоінтелектуальним контентом, бо ж пропаганда, як певнив Геббельс, має бути простою. Меседж вам не має бути складним, він має бути лінійним, щоб його зрозумів абсолютно будь-який людина. І чим лінійніше і простіше він буде, тим менше у чоловіка буде варіантів там як-то посумніватися і по-разному його трактувати. А ще пропаганда має шокувати. Російські журналісти федеральних каналів скористалися цією істиною, так і з'явилася. У 2014 році вже класична історія фейкової пропаганди про розіп'ятого хлопчика в трусиках. Ця історія вражала настільки, що всі питання, які підкидало критичне мислення, залишалися за бортом. Довіра до центрального телеканалу не викликала сумнівів і абсолютно нікого не бентежило, що криваві жахи, так звана очевидиця Галина, розповідає на великій площі. При цьому інших свідків знайти не вдалося. Згодом всі зрозуміли, що історія просто абсурдна вигадка. Це навіть самі росіяни визнали. Вот этот сюжет был признан и доказан уже, что это была ложь, но никто за этот сюжет не извинился. Та яке вибачився, маховик лише розкачувався. Кремлівські пропагандисти наче конкурс влаштували, хто придумає найабсурднішу брехню. В секретных лабораториях украфашистов разработали специальных боевых гусей, которые сбивают российские самолеты. А нещодавно у російському фентезі про українську біологічну зброю відкрили новий розділ.
беспилотный летательный аппарат для распространения в воздухе зараженных комаров. Ну а тут пропагандисти показують звитяжних російських саперів, які розміновують Україну. І це справді унікальне відео, бо ж тільки в Росії оператор, що знімає роботу саперів, іде попереду і не боїться підірватися на міні. Никакому разуму мы не апеллируем, не дай бог еще этот человек там задумается, правда, именно к чувствам. То есть поэтому вот обратите внимание, какими голосами и с какой интонацией говорят российские пропагандисты. Они просто как актеры, у которых нет Оскара, они орут, они верещат. Вони, значить, міняють тембри, вони машуть руками. Розберемо на прикладі Соловйова. Цей еталонний ура-патріот у своїх ефірах часто демонізує західні цінності. Уберіться відсюда нацистську мразь! Ви нацистське государство, в котором правит нацистський культ. Ви прийняли нацистські закони і закони. Ви помітили, як часто Соловйов згадує про нацизм? Повторюваність – запорука успіху будь-якого пропагандиста. Бо, як казав Геббельс, брехня, яку повторили 100 разів, стає правдою. Максимальне однообразие з використанням одних і тих же фраз. Ну, здесь, пожалуйста, там минуты не проходят, чтобы не прозвучало слово нацисты, бандеровцы, горстка наркоманов, значит, сатанисты, кто-то там еще. И причем эти вот фразы, они должны быть максимально яркими, максимально какими-то такими хлесткими и запоминающимися. Сучасна пропаганда небезпечна тим, що її наслідки не до кінця вивчені, а чудодійної пігулки від неї не існує. Вона вбиває в людях критичне мислення та призводить до втрати базових моральних цінностей. Синок, не теряйте бойового духа. Ти тільки бачив, що вони там творять. Ти знаєш, ви робите велике діло. Ось це запомни і всім передай. Что мы делаем? Убиваем гражданских детей, блин. Нет, вы не убиваете гражданских детей. Поверьте. Вы фашистов убиваете, поверьте тоже. И топові путинські крикуни не враховують тільки одного. Крах пропаганди – це невідворотній історичний процес. І росіянам таки доведеться відірвати очі від телеекранів та побачити реальний світ і самих себе. Карина Вакарєва, Євген Камінський, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».